Привіт, друзі! Хочу вам показати ще одну посилочку з машинками Hot Wheels. Тут вже не тільки машинки по передзамовленню для клієнтів, а й модельки, які будуть у продажу. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете додатися в інстаграм-аккаунт, телеграм. Є безліч можливостей сконтактувати зі мною і відповідно обрати собі модельку, яка подобається. Ну що ж, погнали! Artlist.io. І так, перший набір, зараз напевно, що я візьму отак. Так, перший набір, це машинки з форсажу, ось така палетка, тут 10 штук, можете бачити. Усі топчики. 10 машинок. Тут, в принципі, прописано всі назви машинок. Але їх ви могли зустрічати в магазинах, де була тематична серія форсажу. І саме ці модельки можна було збирати. Ну, там, здається, було 20 машинок, які збирають. Тут, я думаю, що такий варіант буде дуже класний, наприклад, на подарунок якомусь колекціонеру. Ну і взагалі, напевне, всім сподобається. Тому ще раз дивіться, який топчик. Ось така коробочка. Класна. І такі чудові машини. Пишіть в коментарях, як вам цей набір. Як на мене, дуже класно. Так. Ідемо далі. Так. Акуратненько розрізаємо. Так, це в нас Porsche 911. Знову ж таки, не дуже подобається, коли малярним скотчем отак закривають блістер, але легенько серветкою, в принципі, все можна відчепити, і машинка в дуже класному стані. Все гарненько, все новеньке. Топчик. Так, це у нас Ford Shelby. Також бачите, все захищене поперечками. Ну і звичайно, як без малярного скотчу. Отак знімаємо акуратно. І потім ще раз салфеточкою протремо. Так, Ford Shelby GT500. Класна тачка. Я дещо заказав. Все виймаю з коробки. Це у нас 5 от таких DeLoreanів. Напевно, що не буду детально зупинятися на кожному.
Це всі вони, як бачите, через перешки можете бачити. Делоріон. Далі, дивіться. Заказав ось такі спеці. Буду робити свап, але вже не просверлюючи машинку, а просто кусачками знімати колеса і відповідно ставити їх на резину. Обов'язково знімлю окреме відео, але як бачите, також будуть продажі колеса з комплектами от таких спець. Далі це у нас буде сет машини. Зараз гарно ми їх розпакуємо. Так. Ось така Honda. Honda NSX Type R. Ну, знову ж таки, класні резинові колеса. Далі Toyota Celica. Так, яскравий жовтий колір. Значки ідеально нанесені. Так, це просто якась чорна штучка, вона не на машинці. Не переживайте. Щось зсерединки, напевно, з дна. Ну, топчик. Далі. Mitsubishi 3000 GTR4. Так, навіть не знаю, як добратися. Краще. Тут. Так. Ух, такий класний темно-синій колір. Знову ж таки, топова машинка. І так, от такий Nissan Skyline. Краска. Топ. Toyota Sprinter Citroen. Ну, принт просто бомба. Так, ось такий сет з 5 машинок.